Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати на листочку в клітинку, як правильно вирізати сніжинки. Без трафарета. Нам потрібно взяти листок будь-якого розміру, який вам до вподоби, і скласти оці два краї один до одного. Зайве ми зрізаємо. В даному випадку зайве виходить все, що не влазить в цей трикутник. Тепер складаємо. Відміряємо. Будемо вважати, що ось перший згиб і буде нашою верхівкою або центром сніжинки. Тепер ми край до краю складаємо знову. Уголок знов. Верхівка. Складаємо. Знову сторона до сторони, край до краю. Намагаємося рівняти. І будете ще раз виходить знову гострячок верхівка сніжинки або центр. Ось все. І знову край до краю. Все зайве зрізаємо. А тут робимо, хочемо ми трикутник, хочемо, тобто за бажанням можемо ми зробити або на півколо, або так ми зріжемо, або трикутник. Тобто зайве ми зрізали. І тепер дивимося, хочемо ми на півколо вирізати чи трикутник. Можна взагалі. Давайте отак. У нас буде така сніжинка. Я ось малюю. Ми вирішили, що у нас будуть краї такі. Далі. Ми їх зріжемо. І тепер, чим більше ми зробимо отворів з даній сніжинки, тим вона буде тендітніша і гарніша. Беремо, наприклад, оце. Робимо тут. Оце все буде вирізане. Знову з тої сторони беремо. Це все буде в нас вирізане. І з цього боку обережно, щоб не порізати. І отак верхівочку зріжемо. Давайте будемо пробувати. Так. Тобто, якби ми взяли тут напівколо, то нам краще всякими напівколами вирізати сніжинку. Воно буде якби ніби в одній геометричній не прогресії, а ну, зберігати одну геометричну фігуру по всій сніжинці. Так, не забуваємо, що ми не маємо розрізати її обережно. Ну що у нас лишилось кінчик зрізати? Вийшла така сніжинка. Давайте попробуємо. Ось що, в мене маленький шматочок є. Ми робимо та ж сама технологія, як і до великої. Два краї складаємо один до одного.
зайве, що не входить до трикутника, ми зрізаємо. І тепер складаємо два протилежних краї. Тобто, де згиб, ми його не розрізаємо. Тому він у нас має складатися край до краю. І тут, якщо я складу так, буде складно різати. Тому я лишу, зроблю згиб. От тут багато виріж. Тебе багато лишається паперу. От тут зроблю згиб, просто зріжу. Але вже вирізати буду по такій сніжинці, бо вона маленька, виходить дуже товста. Тяжко ножицями буде різати. Тому я беру точно так же. Вирізаю. От все, що мені до вподоби, я вирішила точно таким же сторонам, неправильно, таким же малюнком, як і верхівка, робити всі вирізи. Саме головне не доходити до... Якщо я з цієї сторони йду, цей край обов'язково має лишатися. Бо якщо я його розріжу, сніжинка розпадеться. Так само з цього цей край лишаю. Тому давайте просто зробимо трикутничок. Ой, верхівочку. Ну, мені здається, що тут багато лишається паперу, тому я намагаюся обережно зробити все рівно якийсь отвір в ньому, що буде більше візерунки, так як і тут, мені здається, багато паперу. Так, зараз зайве ми приберемо і покажемо, що у нас вийшло. Десь допустив помилку, неправильно склав. Значить, ось те, що я показувала на... Ми розкладаємо на тоншому листочку, але зошит з клітини. Зошит листок, зошита в клітинку. Таким чином виходить. Ось все, що я зробила з маленького залишка тканини. Така сніжинка вийшла. Таким чином, якщо я взяла, не знаю, чи щас її складу, щоб показати. Ну, вийшов. Не складу. Сутом, чим більше така сніжинка. Береш і просто ріжеш. Ну, все наглядно. Вирізала. Так що пробуйте, натхнення вам. Всім пока!